Росія завдала повітряного удару по Вінниці. Окупанти здійснили 8 ракетних обстрілів. Внаслідок ракетних ударів зруйновано аеропорт біля села Гавришівка. Сьогодні близько 2 години дня в аеродрому Вінниця, який цивільний аеродром. Поруч знаходиться військова база, яка є на реконструкції, де немає техніки. Ворог наніс ракетний удар, 8 ракет орієнтовно з Придністров'я. Ворог ще раз показав своє обличчя. Ми не здаємось. Закрийте небо над Україною для усіх цих терористів. Зробіть гуманітарну зону. Президент України Володимир Зеленський учергове закликав західний світ захистити Україну від ракетних обстрілів та бомбардувань російських окупантів. Якщо ви цього не зробите, можна зробити один висновок, що ви також хочете, щоб нас повільно убивали, заявив Зеленський. Щойно мені доповіли про ракетний удар по Вінниці. 8 ракет проти нашого міста, проти нашої мирної, доброї Вінниці, яка ніколи не загрожувала Росії. Жодним чином. Ракетний удар, жорсткий, цинічний, повністю зруйнований аеропорт. Вони продовжують знищувати нашу інфраструктуру, наше життя, яке будували ми, будували наші батьки, наші дідусі, бабусі, покоління українців. Ми повторюємо кожного дня: закрийте небо над Україною, закрийте для всіх російських ракет, для російської бойової авіації, для всіх цих терористів. Зробіть гуманітарну повітряну зону без ракет, без авіабомб. Ми люди, і це ваш гуманітарний обов'язок захищати нас, захищати людей. І ви це можете. Якщо ви цього не зробите, якщо ви не дасте нам хоча б літаки, щоб ми могли самі себе захистити, то можна зробити тільки один висновок. Ви також хочете, щоб нас дуже повільно убивали. Це відповідальність також і політиків світу, західних лідерів. Від сьогодні і назавжди. Евакуацію з Маріуполя зірвано. Люди не змогли виїхати. Рятувати людей мали почати о 9 ранку. У якості гуманітарного зеленого коридору було обрано маршрут Маріуполь, Портівське, Мангуш, Запоріжжя. Але росіяни на 9:30 почали обстріл міста градами. Вивозити людей за таких умов вкрай небезпечно. Колона з гуманітарним вантажем, яка виїхала сьогодні із Запоріжжя у бік Маріуполя, поки пункту призначення не дісталася і зараз перебуває у дорозі. Про зрив російськими окупантами евакуації повідомила міністерка реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, додавши, що зараз у місті без води, електрики та харчів під обстрілами знаходяться 2000 іноземних громадян, серед яких студенти з Індії, Пакистану та Туреччини. Сьогодні відбулася розмова, до прикладу, пана Ердогана з Путіним. А чи знає пан Ердоган, що 70 його громадян сьогодні не змогли разом з сотнями і тисячами українців виїхати з Маріуполя? Вони там ховаються, плачуть, вони помирають від голоду, і вони разом з українцями не змогли отримати шанс вижити. Чи знають це ті, хто приймає рішення далі робити все, щоб Путін проявляв свою звірячість саме на цивільних? Весь світ має пояснити собі, що відбувається. Карма у дії. Під Миколаєвом розбили підрозділ зрадників із Криму. Про це повідомили у Службі безпеки України. Розгромлена напередодні батальйонно-тактична група окупантів здебільшого складається із колишніх українських військових. У 2014 році вони зрадили народу України та присягнули російським окупантам у Криму. Відтоді СБУ поіменно визначила кожного зрадника і чекала, щоб їх покарати. У захоплених документах є перелік позивних та посад знищених окупантів. Жителі тимчасово окупованих міст і сіл чинять спротив загарбникам. Тисячі людей у Новій Каховці зібралися на стихійний мітинг проти російської окупації. Уже третій день поспіль місцеві жителі вимагають від російських загарбників забратися геть з їхнього міста.
У відповідь окупанти відкривали вогонь по мирних жителях. Поранено щонайменше одну людину. Мітингувальники виконали державний гімн на межі з окупованим Кримом. У Новоолексіївці на Херсонщині кримські татари та українці вимагали звільнення окупованого Криму. Під час теперішнього вторгнення через Новоолексіївку курсують колони ворожої техніки. Сюди ж везуть поранених окупантів. Тисячі українців вийшли проти російських окупантів у Генічеську. Люди пройшлися середмістям, вигукуючи «фашисти» та «Генічеськ – це Україна». Це найбільший мітинг у Генічеську за останні 30 років. Ні війні. Із таким гаслом на акції протесту вийшли росіяни. Вони крокували вулицями, закликаючи зупинити вторгнення Росії до України. Антивоєнні акції відбулися у багатьох містах цієї країни. За останніми даними, російський ОМОН затримав більше 2000 людей у 44 містах. У середмісті Москви люди вийшли на Манежну площу. Там на них уже чекали 20 автобусів із поліцією. Деякі з затриманих співали гімн України. У Санкт-Петербурзі були спроби відбити затриманого у ОМОНівця. В Хабаровську люди стали живим ланцюгом і спробували влаштувати ходу, після чого поліція почала затримання. В Іркутську присутні пішли маршем із піснею «Нехай завжди буде сонце». Затримано кількох людей. В одному лише Новосибірську поліція затримала більше 100 осіб, у тому числі і журналістів. Повідомляється також про протестні акції та пікети у Томську, Пермі, Єкатеринбурзі та багатьох інших містах. Українські та кримсько-татарські громади Туреччини протестують проти російської агресії. У різних містах люди виходять на антивоєнні мітинги та висловлюють солідарність з Україною. В Анкарі до українців та кримських татар долучилися турки, грузини та представники інших національностей. На центральній площі турецької столиці Улус присутні подякували українським воїнам та вшанували оборонців, ставши на коліна. Путін Українадан гід! Путін Українадан гід! Путін Українадан гід! Katil Putin Ukrayna'dan defol! Katil Putin Ukrayna'dan defol! Katil Putin Ukrayna'dan defol! Вашу небайдужість відчувають багато людей в Україні. Кожного дня звичайні турецькі громадяни приносять дуже багато допомоги для українців. Люди навіть віддають своє останнє. Жінки знімають свої прикраси, тільки щоб допомогти тим, хто страждає. Таку підтримку, як від Туреччини, ми не відчували ніколи. Я хочу дуже сильно подякувати і турецькому народу, і турецькому президенту за таку серйозну підтримку. Для нас надзвичайно важливо, щоб світ розумів правду, розумів те, що відбувається вбивство, що відбувається знищення, що відбувається захоплення чужих територій. Ukrayna halkı çoluğuyla çocuğuyla bugün büyük bir direniş içerisinde. Siviller bombalanıyor, öldürülüyor. У ці дні весь український народ, і жінки, і чоловіки, і діти захищають свою землю. Ми бачимо, як бомблять, злітають і нападають на цивільні об'єкти, на простих громадян, на торговельні центри, на атомні станції. А держава-агресор, не соромлячись, заявляє, що вона цього не робить. Ми тут, щоб підтримати народ, який захищає свою землю і свою незалежну державу. Devletlerini korumaya çalışan, bağımsız devletlerini korumaya çalışan bir halka destek vermek için bulunuyoruz. З мітингами на підтримку нашої країни виходять люди по всій Європі. Акції солідарності з Україною відбуваються у багатьох містах. Напередодні президент Володимир Зеленський звернувся до людей у Франкфурті, Празі, Ліоні, Тбілісі, Відні, Братиславі, Вільнюсі та інших містах. Одночасно на вулиці вийшли більше 200 тисяч людей.
Представництво президента України в Автономній Республіці Крим розповіло кримчанам, як уникнути служби в російській армії. У списку рекомендацій – уникати отримання повісток і дзвінків з окупаційних військкоматів, змінити номер телефону або тимчасово його не використовувати, тимчасово змінити місце проживання та не повідомляти про нього будь-яким способом. Якщо з вами все ж таки вийшли на зв'язок, не відмовляйтеся прямо від виконання так званого військового обов'язку, а обґрунтуйте причини, чому ви не можете служити. Якщо мобілізації в армію окупанта уникнути не вдалося, а військові частини направлені до України для участі у бойових діях, то представництво президента України рекомендує не виконувати злочинних наказів і одразу здаватися у полон. Щойно ви потрапите на підконтрольну територію України, зіштовхнетеся з українською армією, за першої ж нагоди здавайтеся в полон і повідомляйте, що ви громадянин України з території Криму, Донецької та Луганської областей. Навіть якщо у вас при собі немає підтверджувальних документів, ми встановимо це. Тоді ви залишитеся для України лише жертвами військового злочину і зможете пізніше безпечно повернутися додому живим.